місті в бібліотеці мешкають двоє друзів. Якось вони випадково відкрили великий секрет. Виявляється, що ночі о 2 годині 37 хвилин і 19 секунд книжки оживають. З того часу друзі із захопленням гортали сторінки книжок. Іноді мишки натрапляли на цікаві історії. Часом книги їх веселили, іноді вони жахалися побаченого. Якось мишки знайшли добру книгу. Відтоді щоночі вони читали тільки цю книгу. І кожного разу знаходили в ній щось нове, цікаве, добре. Любий дідусю, дуже тебе прошу, надішли мені... Знову пишеш? Ага, уже 10-й лист. Можеш більше не писати. Та-дам! Посилка від дідуся. Ура! Йохоу! Я знав! Ти стрибатимеш чи дивитимешся зі мною добру книгу? Привіт, Анно. Привіт. Ех, яке щастя мати дітей. А я бездітна. Господи, дай мені сина. Прошу тебе, Господи, обіцяю, якщо в мене буде син, я віддам його тобі на служіння. Господи, дуже важко мені. Прошу, дай мені сина. Що з тобою, жінко? Ти часом не п'яна? Ні, Еллі. Серце моє розривається від болю. Дітей у мене немає. Я прошу, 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 Господа. І немає. Іди з миром. Бог виконає твоє прохання. Який я радий бачити мою дружину усміхненою. Я найщасливіша жінка у світі. Бог почув мої молитви. Синочку, мій Самуїле. Ти моє щастя. Ти моя радість. Ти мій. Ні, синочку, ти не тільки мій. Збирайся. Ось, я молилась про дитину, і Бог дав мені сина, Самуїла. Тепер я віддаю його на служіння Господу. Мамо, обіцяю, я гарно служитиму Богу. Іди, сину, я щороку приходитиму, приноситиму тобі новий одяг. Самуїле, Самуїле! Викликали мене? Що сталося? А, що? Кликав? Ні, не кликав. Самуїле, Самуїле! Я тут, слухаю. Тобі знову щось почулося? Йди спати. Самуїле, Самуїле! А, що? Знову голос? Коли він ще раз тебе покличе, скажи йому так. Самуїле, Самуїле! Говори, Господи, твій слуга слухає тебе. Це я, твій Господь, обрав тебе. Ти станеш великим пророком. Так, Господи! Я все життя слухатимусь тебе і робитиму, що ти скажеш. Не розумію. Ця жінка, Анна, вона так довго просила сина, а потім віддала його. Але ж з цього була величезна користь для всіх. Я б так не зміг. Хоча, знаєш, бери собі цей фотоапарат. Але ти ж так його хотів. Бери, бери. Ти вмієш так фотографувати, душа радіє. Ну ти молодець, починаємо фотосесію.